Посеред вулиці Валова Ігор Герета, вічний перехожий, так назвали пам'ятник, який встановили до річниці дня народження відомого археолога, історика, мистецтвознавця. 25 вересня йому виповнилося 78. Та вже 14-й рік тернопільська громада відзначає цей день без іменинника. Ти вели двіри духу і любові, пройшов стежками гідного життя, щоб возвеличить істину у слові і повернути правду з забуття. Ти відійшов безсмертя, де святії, де мужній стус, Шептицький і Кобзар. Прийми ж вінок квітучої калини, як України найдорожчий дар. Він був дружнім, мудрим і спраглим до пізнання нового. Таким закарбувався у пам'яті Ігор Герета тим, хто дружив і працював з ним. Учні пам'ятають Герету як доброго наставника і цікавого співрозмовника. Родина сумує за дружніми порадами і батьківською підтримкою. Його не повернути, та згадує цю людину кожен. Тим паче, що зараз Ігор Герета ніби з нами, іде улюбленим містом і посміхається тернополянам. Головна риса, головна особливість – свій міф навколо себе об'єднати творчих і талановитих людей, допомогти їм, дати їм натхнення і підтримку. Він став справжнім символом тернопільської інтелігенції, він став справжнім символом українського патріотизму. Пройшло багато років, але пам'ять про нього завжди живе в серцях тернополян. Він, мабуть, залишив такий слід, що сьогодні він завжди і є посеред нас, на нашій землі. Навколо Ігоря Петровича завжди збиралося багато людей. Він мав талант закохуватися в людей, але самою більшою його цінністю була любов до дітей. Той, хто знав Ігоря Герету, не уявляє його постаті без коричневого портфеля. Ось і на пам'ятникові з тією ж торбою іде він, щирий тернополянин, і ніби роздає поради, ніби хоче заговорити з кожним. Я думаю, що багато добра якраз було в тих, хто торкнувся до його сумки за життя. Бо ту ж кіляну сумку, певно, всі пам'ятають. В ній були рукописи, в ній були праці, в ній були думки. І він феноменально тому, кому довіряв, він вручав нести. Багато хто сьогодні і надалі несе цю сумку. Ви знаєте, за ту сумку і дотепер встигнути не можеш. Пам'ятник відповідає внутрішньому світові Ігоря Герети. Він завжди виглядав так велично, збирав довкола себе людей, об'єднував в одній справі і для кожного був водночас наставником і другом. Вдома зробити його постать, а за ними ті всі колеги. Ну, він великий, а то все трохи менше. За ним йде такий шлейф, та як комета ото. І та комета світла така з'явилася над нашою Україною. Тато би сьогодні радів, що він знову зібрав друзів, родину знову, яка з'їхалася з різних міст, навіть з Європи. І він завжди збирав родину друзів. Пам'ятник «Вічний перехожий» знаходиться на вулиці Валовій, адже це улюблене місце Ігоря Герети. А ще там, де нині управління поліції, колись був музей, в якому працював відомий мистецтвознавець. І у день народження пана Ігоря, згадуючи усі його заслуги, тернополяни щиро хочуть, аби в найближчому часі відкрили і музей Ігоря Герети.